Це Соколина гора біля Кременця. Тут у 30-х роках 20-го століття діяла Волинська планерна школа. Сюди політати на параплані приїжджає Анатолій Лукашчук. У мене за спиною спорядження – це легке спорядження. Воно важить десь 12 кілограм. Звичайне спорядження важить десь 20 кілограм приблизно. Перед польотом потрібно визначити напрям вітру, каже Анатолій. Зазвичай вітер приблизно має бути там 3-5 метрів на секунду. І має дути, якщо це гора, то має дути прямо в лоб, вгору. І курити не можна. Потім одягнути спорядження. Це спортивна підвіска. Тут є такі, називається телок, він закривається. Ось, і ти вже з нього не випадеш ніколи. Воно тримає на пах. Тут карабіни два. Ось. Панель приборів пристібається. Це підвіска кокон. Тобто пілот в ній повністю залазить всередину, ноги закриті, не обдувається, ти сидиш зручно. Ну, така вона подібна на люльку. Ти в ній лежиш майже. Майже в лежачому положенні. Дуже в ній зручно, можна літати по 5-7 годин. А тепер Анатолій закріплює крило. Його площа 25 квадратних метрів. Ця ниточка витримує практично до 100 кілограм навантаження. Ну, приблизно. Це спеціально, це дайнема або кевларові. Ну, стропи можуть бути. Та. От такі ниточки – це стропи. Воно все зв'язується з крилом. Коли навчаєтесь стартувати, виводити крило і його тримати над головою. Оп. І все. Якщо розігнатися, воно полетить. Анатолій Лукашчук каже, польотами зацікавився ще в дитинстві, коли разом з батьком, ракетним моделювальником, складав літачки. Ходили кожні вихідні там, біля нашого будинку, біля школи на стадіон запускати. Це були кордові літаки, планери. Ми самі клеїли з ним це все. У мене в кімната була навхресток вся завішена літачками такими маленькими пластиковими. Ну і потім радіокеровані моделі пішли. Коли ти в небі, ти забуваєшся про все. Тобто, ну, якщо в тебе побутові проблеми, якісь там домашні, тобто, ти відключаєшся, бо ти в польоті. Ти стихією борешся, десь там перемагаєш, десь вона тебе перемагає. Богдана Сарабун, Ірина Моргун. Новини на Суспільному. Тернопільщина.